Остання вистава в Україні. Розпадається трупа єдиного вітчизняного модернового театру балету, бо нема грошей на пристойну зарплатню. По допомогу пішли до урядників, але засновника театру Раду Поклітару, що збирає аншлаги за кордоном, якого призначили головним режисером відкриття Олімпіади в Сочі, не знайшов часу прийняти міністр культури. Цими вихідними танцівники покажуть свою останню виставу із допрем'єрного показу. Юлія Янчар. Найвідоміша балетна легенда світу «Лебедине озеро» не сходить зі сцени вже 130 років і вперше перед українським глядачем постає в модерновому вигляді виконання танцівників «Київмодернбалету». Геніальна музика Петра Чайковського у поєднанні з постановкою всесвітньо відомого балетмейстра Раду Поклітару. Замість пачок у них крила, замість пуантів – вони босі. Генеральна репетиція трупа «Київмодернбалету» перед великою прем'єрою під супровід симфонічного оркестру. Щоправда, сюжет найвідомішого балету світу цілковито змінено, якщо в класичному варіанті принця, який зустрів і покохав дівчину злий чаклун, перетворює на лебедя, у цьому варіанті це така собі балетна притча. Маленького лебедя проти його волі перетворюють на хлопчика, який приймає всі удари долі. Історія о том, що наскільки тяжело проживати життя в чужій шкурі, наскільки тяжело пытаться бути не тим, ким ти являєшся на самом деле, по суті своїй. І трагізм цієї ситуації лежить в основі нашого «Лебединого озера». Трагізм, про який каже Раду Поклітару, це те, що «Лебедине озеро» – то лебедина пісня творчого колективу «Київмодернбалету». Усі учасники трупи – танцівники Київського муніципального академічного театру опери та балету для дітей та юнацтва. Їх тут оформлено на ставку, і вони беруть зарплатню. Та вона настільки мізерна, що танцюристи відходять. Ті зарплати, які отримують артисти «Київмодернбалету» як частина трупи Київської муніципальної опери, не позволяет прожить в городе никак, и поэтому, к сожалению, я должен говорить о том, что из 21 человека у меня уходит 9. Це соліст Олександр Коловод. Після вистави їде до Риги. У Латвії в театрі опери та балету йому запропонували значно грубші гроші. Ми танцюємо не ради денег, но жить-то на что-то тоже надо. Ті, хто не має пропонувань, із надією чекають. Но все равно остается еще надежда, что, может быть, в сентябре что-то изменится. Аби театр не перебивався з хліба на воду, Раду Поклітару звернувся в Міністерство культури, аби там надали «Київмодернбалетові» статус національного. Однак із ним ніхто навіть не зустрівся. Тому і тісняться в одному приміщенні та працюють на два театри. В столичному ж головному управлінні культури кажуть, у танцівників зарплати такі ж, як і у інших театрах міста. Вони отримують ту заробітну плату згідно трудового законодавства. Така ж сама ситуація і в інших театрах. Нічого унікального чи якогось немає. Театр «Київмодернбалет» проіснував 7 років, представляв Україну на міжнародних сценах. Самого Раду Поклітару визнано одним з найвидатніших балетмейстрів сучасності. Нещодавно одержав запрошення стати головним постановником відкриття Олімпіади в Сочі 2014-го. Йому шкода покидати київську сцену, хоча бачить вихід. Що в кінці кінців мене прийме міністр, що в кінці кінців нам удасться щось зробити. Тому що насправді це все людський фактор. И чиновники от культуры должны понимать, что они служат искусству, а не наоборот. Юлія Янчар, Борис Сачалко, Антоній Шоломицький та Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» СТБ.